Добрий вечір. В ефірі інформатор новини Луганщини. Я Антон Голобородько. Ну і, власне, до новин, які сьогодні стали найважливішими в Луганську та Луганській області. Для початку є відео, на якому чітко зображено, як виглядає сьогодні центральний ринок Луганської області. На відео ви можете зараз побачити, як виглядають згорівші точки торгові. В результаті обстрілів виникла пожежа, і значна частина центрального ринку міста Луганська просто вщент згоріла. Але не це наразі найважливіше. Важливо являється те, що, як повідомляють очевидці, терористи зібрали людей, які торгували в цих погорілих боксах, і на цьому зібранні повідомили їх, що за утилізацію, за прибрання цих згорівших лотків з кожного підприємця вимагають таку собі таксу у розмірі 500 євро. І, прибрання таких лотків є обов'язковим для всіх людей, які брали участь в торгівлі на центральному ринку Луганська. Економічні новини на сьогодні не закінчуються цим. Далі новина стосується Алчевська. В Алчевську підприємці не можуть здійснювати свою діяльність економічно через те, що представники так званого уряду Луганської Народної Республіки за ліцензію на здійснення такої діяльності вимагають 1000 гривень. Крім того, для того, щоб потім продовжувати цю діяльність, уже отримавши ліцензію, з усіх підприємців вимагають сплачувати податок. Податок колосальний по своєму розміру, який складає 50% від об'єму прибутку. Жодна країна світу не має таких податків на прибуток, але в Луганській Народній Республіці собі це можуть дозволити. Крім того, як показує практика, це в Алчевську вимагають 50%. В інших регіонах, де інші представники Луганської Народної Республіки, є різні цифри. За патент іноді вимагають 2000, а податків потім 20%. В деяких інші суми. Але це тільки підтверджує те, що у луганських бойовиків немає однієї системи економіки, немає одного уряду, який би працював, приймав якісь рішення, а кожен собі на місці сам князь, який вирішує, що, як робити і скільки з кого брати. На фоні того, що в окупованих бойовиками і, російськими військами територіях не працюють підприємці, у бюджетників, так само виникають достатньо великі проблеми. Людям, які працюють як наймані працівники на різних підприємствах, також зарплату не виплачують. Так от, за повідомленням місцевих жителів за повідомленням працівників державного концерну «Укроборонпром», державного підприємства «Луганський авіаційний ремонтний завод», бойовики ЛНР замість того, аби виплачувати їм заробітні плати, видають їм військові продовольчі пайки. Ми можемо бачити зразок такого продовольчого набору. Його можна купити в військових магазинах. Як по мені, це не налазить взагалі ні на які вуха, люди працюють, а їм просто не платять зарплату, а замість того видають навіть не якісь нормальні продовольчі набори, а сухпайки, які повинні використовувати військові в обмежених умовах, або їх, в принципі, можна використовувати і цивільним, але в тих умовах, коли привезти туди якусь іншу їжу не можна. Їх не можна їсти взагалі постійно. Це їжа, яка має достатньо обмежений термін використання, тому що при постійному її споживанні вона просто починає шкодити здоров'ю. Така ситуація не тільки в Луганську. Те саме, подібна ситуація з бюджетниками і людьми, які працюють як наймані працівники, і в інших населених пунктах, які захоплені бойовиками. Так, наприклад, в Свердловську вчителі та лікарі вимагають, аби їм виплатили заробітну плату, так як вони вже понад 3 місяці взагалі не отримують ніяких доходів.
Натомість бойовики продовжують їм обіцяти, що допомога буде і що їм виплатять зарплату. Вчителі збираються піти, провести мітинг біля виконкому і звернутися до міського голови і до бойовиків з приводу того, а які саме зарплати їм будуть виплачувати і коли. Обіцяють цей мітинг провести вже найближчим часом. Подібна ситуація і в Антрациті. Вчора, 22 вересня, біля міського виконкому повинен був проходити, повідомляють, принаймні, очевидці про те, що регулярно проходить видача гуманітарної допомоги. І от люди, коли прийшли на роздачу гуманітарної допомоги, зібралося насправді дуже багато людей, як і завжди. Вчора була ситуація, яка вибивалася із звичайного тим, що вже о 6 ранку, коли туди люди прийшли, ті, хто записувалися в чергу, були вже там 160-170 людей, насправді дуже багато. І от стоячи в цій черзі, люди помітили якогось із керівників місцевих бойовиків, там роль бойовиків виконують козацькі загони, і, почали задавати йому питання, таким чином утворився стихійний мітинг, люди висловлювали своє незадоволення, вимагали, аби їм надали оце от обіцяне покращення. На що бойовик, як і, завжди вони, не дав ніякої конкретної відповіді, не пообіцяв ніякої конкретної допомоги, там, чи в конкретний термін, чи в якихось конкретних об'ємах. Він сказав, що якщо місцеве населення висловиться проти того, щоб козаки знаходилися і далі в цьому місті, то вони залишать його. Не знаю чому, але, як повідомляють очевидці, люди сказали, що не висловили такого бажання. В подальшому роздачу гуманітарної допомоги перенесли від виконкому в магазин «Тріумф» біля ринку. Зарплати і пенсії в населених пунктах так досі і не виплачують. Новина, яка стосується вже Станиці Луганської. Я нагадаю одразу, що 17 вересня був здійснений обстріл цього населеного пункту. В результаті обстрілу було попадання в Луганську ТЕС, яка, єдина в Луганській області зараз працює і виробляє електроенергію. І на декілька днів від електроенергії були відключені, всі населені пункти Луганської області, які отримували її від цієї станції. Вчора також був здійснений обстріл міста Щастя і, також цілилися, скоріш за все, в Луганську теплоелектростанцію, але попадань не було. Сьогодні місцеві жителі повідомили, що чули вибухи в районі міста Щастя, неподалік від електростанції. На жаль, не виходить точно підтвердити, чи це були саме постріли, чи це була запланована ліквідація і знищення боєприпасів, які там знайшли. Як повідомляє інформаційне джерело серед сил АТО, справді в цей час там повинні були бути заплановані заходи по знищенню і утилізації вибухівки і снарядів, які не розірвалися. На завершення маємо одне відео, яке покаже просто стан міста Луганська. Це відео, яке виклали місцеві жителі. Це просто звичайна маршрутка, звичайний день. Люди їдуть в громадському транспорті і знімають на телефон, як виглядає центр Луганська. Відверто кажучи, потрапити туди можна далеко не всім. І реально зрозуміти, яка там обстановка, дуже складно. Крім того, навіть якщо туди потрапити, гарантії того, що звідти можна буде повернутися живим і неушкодженим, ніхто дати не може. Тому тільки з таких відео можна дізнаватися, а як насправді виглядає от зараз місто Луганськ. Для мене насправді завжди викликає дуже велике
великий дуже подив, коли я дивлюсь на відео міста Луганська, знаючи, що там постійно зникають люди, знаючи, що там постійно відбувається якесь беззаконня, знаючи, що бойовики можуть в будь-який момент прийти на будь-який з підприємств, магазинів, вимагати там все, що завгодно. Мене дуже щиро дивує, як там досі залишаються люди і як вони так спокійно можуть ходити по вулицям, їздити в громадському транспорті. Хоча, знову ж таки, варто зазначити, що Луганськ – це півмільйонне місто, і от на відео можна було побачити, що час від часу проїжджає машина, час від часу по вулиці ходять люди. Немає такого нормального, спокійного життя, яке було в Луганську буквально ще півроку тому. Коли воно туди повернеться, таке насправді невідомо. Хочеться вірити, що це трапиться як можна швидше. На сьогодні новини Луганщини можна завершити. Всі найактуальніші новини ви можете прочитати на сайті Informator.lg.ua. Там їх набагато більше. Наступний випуск буде завтра о 19:15. Сподіваюсь, будуть хороші новини. Всім бажаю успіху і щастя.